Майже три десятки піаністів з 11 областей України, а також із Словаччини, Угорщини та Сполучених Штатів змагатимуться за першість у міжнародному конкурсі піаністів імені Дезидерія Задора. Інші області мають свої такі цікаві брендові міжнародні конкурси музичні. Ужгород і Закарпаття його не мали. В минулому році провели перший і... Щоб не бути дуже голословним, але дуже вдало ми його провели. Завтра стартує другий. Змагатимуться учасники у трьох вікових категоріях. Оцінюватимуть майстерність юних дарувань, журі із числа відомих діячів музичного мистецтва, педагогів та виконавців з України та за кордону. Організатори конкурсу розповідають, на Закарпатті це єдиний конкурс, який присвячений саме соло-фортепіано. Варто додати, проходить він на теренах області вже вдруге. Учасники старших вікових категорій змагаються у двох турах. І, відповідно, це є великий обсяг програми. Крім того, як і минулого року, цього року обов'язковим твором другого туру на конкурсі буде твір Дезидерія Задора, оскільки він був не тільки прекрасним піаністом і першим директором, і музикознавцем, але він є... був чудовим композитором. Стартує другий відкритий міжнародний конкурс піаністів в Ужгороді вже 22 березня. Учасників чекають прослуховування, а між тим організатори запрошують всіх любителів високої музики у обласну філармонію, адже в рамках конкурсу відбудуться і сольні концерти професійних піаністів.